росіяни атакували Львівщину шахедами. Сили протиповітряної оборони знищили всі повітряні цілі, однак уламки збитих безпілотників упали на промислову зону у селі Муроване. Там загорілися 4 вантажівки. Рятувальники оперативно прибули на місце займання та загасили пожежу. Машини, однак, ремонту не підлягають. Над ліквідацією займання працювали 32 пожежники. Залучали 6 одиниць спецтехніки. Жертв чи постраждалих внаслідок російської атаки немає. Усі системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі, зазначив очільник області Максим Козицький. Нагадаємо, уранці 4 вересня російські військові завдали масовану атаку по Львову, випустивши ударні дрони, шахет та балістичні ракети «Кинджал». За даними міського голови Андрія Садового, постраждали понад 50 будинків. Значна частина з них – серце міста, історична спадщина. Відомо про 7 загиблих, серед них дитина віком 7 років. Постраждали 53 людини. 5 вересня у Львові оголосили днем жалоби за загиблими.